Тривають бойові дії навколо шахти «Будівка», яка відбуває атаки бойовиків на Авдіївку. Сьогодні до 12-ї ночі вони били з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а зранку по сусідніх позиціях відкрили вогонь з мінометів. Напередодні армійці чекали прориву російських найманців, адже вони підтягнули з боку Донецька гради і танки. Зі сходу дивіться спеціальний репортаж Володимира Михайлова. Що це? СТГ. Противотанкові. Протитанкові гранатомети бойовики використовують не проти важкої техніки. Її українці давно відвели, чітко дотримуючись Мінських угод, а проти живих людей. Боєць веде нас полями навколо позиції. Тут у землі чимало вбивчого залізяча. От 120-міліметрова міна, яка не розірвалася. Не менше такого пекельного знаряддя і на самих позиціях. Це 80-й калібр. Це хвостовик РПГ прилетіло. За годину до нашого приїзду закінчився бій на сусідніх позиціях. Туди зранку російські найманці гатили з мінометів. Ці позиції прикривають шахту «Бутівка». Нині основні сили бойовики зосередили на ній. Какой-то широкомасштабной войны они произвести уже не в состоянии. Когда мы знаем, что мы никого не атакуем, а вдруг по средствам массовой информации ДНР передают, что там мы постоянно их атакуем, то это очевидно готовится какая-то специальная, заранее продуманная информационная кампания. Может быть, они этим хотят прикрыть свои атаки. На Бутівці ситуация напружена. Навіть серед білого дня звідти чути постріли. Саме шахта прикриває Авдіївку. Якщо бойовики підуть у наступ на місто, Бутівка перша відбиватиме атаку. Цієї атаки наші армійці чекали зранку напередодні. В 6 часов утра вони повинні були брати Авдіївку. Ну, там що-то, не знаю, не вийшло, що ли. Там подогнали град, я говорю, 4 гради, в мене 3 танки. Ми свої позиції не здаємо ніколи. Поки на позиціях тихо, армійці готують обід. Сьогодні картопля з тушкованкою, але бійці на поготові від зброї далеко не відходять. Тут варили на передовій, бросали все, біжали, хватали за автомати на позицію, там прикривали хлопців наших. Переходилось потім по новій все переварювати, бо все збіжало з плити. Це підземне укриття хлопці називають бункером. Тут найбезпечніше в разі обстрілів. Що цікаво, енергощадні технології дісталися і передових позицій. Ось цю буржуйку привезли волонтери, а трубу хлопці обклали камінням. Так довше зберігається тепло. Як ти будеш себе парам робити? А ну покажи. Отак, так, молодець. Володимир Михайлов, Олександр Колаков, Віталій Омельчук. Факти ICTV.